Черкащанина в «Мерседесі» протаранила електричка. Про це пише видання «Прес-центр». Вантажний «Мерседес» із 36-річним черкащанином за кермом вискочив на залізничне полотно, хоча на світлофорі горіло червоне світло. На повному ходу в автомобіль врізався електропотяг. Трапилося це вночі о 22:35 12 квітня за сотні кілометрів від рідних черкащанину місць на Волині. Незважаючи на різку зупинку електрички, жоден пасажир в ній серйозно не постраждав. А от водія «Мерседеса» госпіталізували до нейрохірургічного відділення Луцької міської клінічної лікарні. Медики оцінюють його стан як середньо тяжкий. Жителі країни різко припинили грати весілля. Про це пише «Акцент». Українці побили сумний рекорд. В першому кварталі 2010-го, вперше за 15 років, в країні різко впала кількість шлюбів. З початку року в країні було створено 37,5 тисяч шлюбів. Це на третину менше в порівнянні з такими ж періодами в 2007-2009 роках, заявив міністр юстиції Олександр Лавринович. За його словами, це рекордно низькі показники, починаючи з кризових 90-х. У Мін'юсті відзначають, що раніше українці менше йшли в РАГСи лише у високосні руки, які за народним повір'ям вважаються нещасливими для весіль, а 2010-й таким не є. Чиновники мовчать, будівництво триває. Тим часом гине первозданний вигляд пам'ятки архітектури Владислава Городецького. Про цю резонансну справу із корупційним присмаком пише «Черкаський край». Власники ресторану «Боттічеллі», що оселився на першому поверсі будинку, розпочали будівництво виносної тераси. Нині її скелет фактично перегородив єдиний підхід до приміщення Державної податкової адміністрації в Черкаській області по непарній стороні вулиці Смілянської. В той же час колони виносної тераси виросли усього у кількох сантиметрах від бронзового рельєфу Василя Симоненка. Кожним роком на Черкащині, як загалом і в Україні, прогресує безпліддя. Про це пише «Молодь Черкащини». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, нині відомо 22 причини жіночого та 16 причин чоловічого безпліддя. Статистика свідчить, що в Україні майже кожне п'яте подружжя має репродуктивні проблеми. Торік на Черкащині невтішний діагноз поставили 763 жінкам, та лікарі кажуть, що ця цифра насправді значно більша.